Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, шановні колеги, з нового року набула чинності норма угоди про асоціацію з Євросоюзом, якою забороняється купувати молоко у селян з приватних господарств. 14 мільйонів людей живе в українському селі. Переважно їхні заробітки від продажу молока, від городини. В результаті того, що влада прийняла таке на себе зобов'язання, сьогодні дуже суттєво впала ціна на молоко. Купляли в людей по 5 гривень за літр, тепер по 2 гривні за літр. І тепер забороняють людям купувати молоко, продавати його, і перекупники відмовляються приймати молоко у селян. Через місяць набуде чинності ще одна норма, яка забороняє продавати городину, яку селяни виростили у своєму господарстві. У мене питання до уряду, до президента, до парламентської більшості. За рахунок чого жити українським селянам? Тому треба припиняти цю політику. Натомість нам розказують, що угода з Євросоюзом дає можливості реалізовувати свою продукцію. Давайте подивимося, скільки продукції реалізували. За 10 днів цього року вичерпана річна квота на продаж без мита в Євросоюз кукурудзи, пшениці, меду, соків, інших товарних позицій. А 355 днів наша продукція має продаватися на Євросоюз, ми маємо сплачувати мито, внаслідок цього вона стає дорожчою і менш конкурентоздатною. Чому влада не рубає вікно на інші ринки, крім Європи? Ринок Китаю, Ірану, Саудівська Аравія, інші ринки. Для того, щоб продавати свою готову продукцію, а не торгувати сировиною. Один із віце-прем'єрів хвалиться, на своєму фейсбуці виставила: 5 країн Євросоюзу печуть хліб з нашого зерна. Немає чим хвалитися, тому що минулого року продали 40 мільйонів тонн зерна. Замість того, щоб продати борошно, хлібобулочні вироби, макарони із українського зерна. Щоб переробка була в українському селі, а не вивозимо зерно, потім в Україну завозять французькі булочки, макарони, спагетті, лапшу вішають на вуха нашим людям і розказують про переваги імпорту. Ніколи ніде в світі не люблять жебраків і попрошаєк. Для того, щоб ми були сильними, ми повинні торгувати своєю продукцією. Ми повинні захищати національного виробника. Тому ми вимагаємо від уряду ініціювати перегляд угоди з Євросоюзом, збільшення квот на постачання нашої продукції без миту, пошуку нових ринків, відмова від зобов'язання про заборону продажу українського молока. Кажуть, що погане українське молоко, неякісне. Хочуть просто, щоб вирізали корів. А потім будемо пити як якісну польську, білоруську, голландську і всю іншу бодягу. А наші люди будуть ходити побиратися. Ми проти цієї політики. Ми за те, щоб Україна була сильна, щоб українські люди заробляли, щоб українці були багаті і мали достойне життя. Дякую. До слова від